Дніпровські волонтери шукають будматеріали та додаткові руки для будівництва критого загону для кобилиці Белли. Вона живе у Нікопольському центрі медико-соціальної реабілітації дітей. Працює іпотерапевткою і допомагає вимушеним переселенцям та дітям військових. Лікарі центру кажуть, Беллі потрібен новий дім, аби усім було комфортно – і лікарці, і її пацієнтам. Бо зараз заняття з іпотерапії можна проводити лише за теплою і сонячної погоди. Подробиці про благодійний проєкт Comeback Home на сторінці у соцмережі. Є реальна тварина, яка служить ліками для певної кількості діточок. Наразі є загон, який просто гніє там, де вона знаходиться. Тобто діти можуть займатися лише у теплу погоду. А реабілітація потрібна постійно, і діточок дуже багато. Вивести наразі ні Беллу, ні дітей немає змоги такої. Тому що вас прошу, друзі, всі будівники, всі, хто займається будь-якими будівельними матеріалами, треба залізо зробити загон для Белли. Будь ласка, давайте допоможемо, і хай більше дітей стануть більш здоровими, більш щасливими,